він мені каже, ось прапор, який я забрав в сільській раді. І ось я його тут мурую. Він його замурував у стіні. І як зайдуть наші хлопці, і як мене вдруг не буде вже, ви повинні повісити цей прапор. Я кажу, я обіцяю тобі. І ми з сином приїхали, ми знайшли той прапор, але ми його не повісили. Ми пообіцяли, що поки ми не знайдемо його тіло, ми не повісимо. Прапор у сина. Ну, я надіюсь, що я повісю. Я ж должна знайти його. Должна. Спочатку вони зайшли в село Любимівка, а потім на другий день вони на БТРі приїхали до нас в село, об'їзд зробили на БТРах на двох. І зразу, як їхали в село, вони заїхали до нас додому. Я була зачинена, вони стукали, гепали. Я не відкрила. Ну, я почула, що один сказав, що сідай, Віталя, ми, чи Вова, чи Віталя, я вже не пам'ятаю, ми ще сюди приїдемо. І все, вони поїхали, прапор зняли біля сільської ради, об'їзд села зробили. Ну і все, поїхали. На другий день завезли вони ДНРівців, поставили блокпости, розселили їх. Ну і з того почалося вже. Обшук за обшуком. Вони йшли ціленаправленно, і хтось з місцевих їм всю інформацію сказав, що в нас син служив АТО. Сказали, що там є зброя, там атошник. І вони за весь період, це з 13 березня, я була тут до 29 квітня, 16 обшуків. Обшуки різні. І стріляли, і свекра мого запирали в бані, обстрілювали, ну, жорстоко. Шукали вони атошника, роздівали дітей, наколки шукали, шукали зброю, шукали підтвердження документів, якийсь нагород. От. Приходили по техніку. Хтось також з місцевих сказав, що у нас джип, ідіть туди, забирайте. Вони також приїхали, машину шукали. Потім прийшли за грузовою машиною. Дорослі в мене сини. От. Їм вже сказали, що один із них, ну не сказали один, вони казали, здесь живуть атошники. Тобто один чи два вони не знали. Можливо, і знали, але вони так говорили. Роздівали, дивилися. Звісно, я брехала. Я брехала, що він строчник тільки був. Що в 12-му році він пішов служити. Він не застав, кажу, АТО. І потім, коли, мабуть, вже пройшло, я не знаю, 2 чи 3 обшука, діти ще були тут. Одна знайома прийшла і сказала, що спасайте дітей, тому що на завтра до вас в двір облава йде. І йдуть не ДНРівці, а заїхали вже регульовані війська. Вони поселилися в школі, снайпера, і один з них сказав, що ми йдемо завтра на Шевченка, 19. І утром ми дітей відправили. Була можливість така, тоді ще пропускали на блокпостах до райцентру по хліб, а син старший з чоловіком вони їздили, возили хліб на село, продукти. От, і там ще було 2 бажаючих молодих сім'ї з дітками. Ми їх вивозили і вивезли дітей. Це було 26 березня, а 9 квітня забрали чоловіка. Ну, так я до 29-го пробула, ще тут чекала.
Потім 29-го прийшло їх двоє. Один потягнув мене в хату, а другий забрав свекра в підвал. Я не знаю, що він там. Жорстоко. Побили, стріляли. А той, що завів мене в хату, він за віком мій син. Він 94-го року, як сьогодні пам'ятаю, Альоша із Шахтерська. Він відкрито сказав, що у мене 3 місяці не було жінки. Я не знаю, тоді така доля, чи тоді в цей день так багато людей до нас йшло. Хлопчик прийшов по воду, у нас була скрута в селі з питною водою, а в нас ще ємкості були з водою. І кому треба, приходили з панячками, брали воду, хто картошку напосів, якраз тоді ми садили городище. Якось йшли люди, що і заходить, хтось і заходить, і він так нервничає, у вас таке движення, у вас так люди ходять. Потім уже, коли свекра забрав, той другий повів в штаб на допрос. Я попросилася в нього попити води, мені кажу, погано, можна я вийду попити води, я втекла сюди. Потім вже і свекра відпустили. Біля мене було 2 людей, вони зрозуміли, що це тут серйозно вже починається. І я їм махаю, що залиштеся. Він тут почав роздіватися, вже показувати, де в нього ранення, які в нього там осколки торчать. Він був, я не знаю, під яким він там кайфом був. Од нього і запах алкоголя йшов, і він вів себе так неадекватно. Ми зрозуміли, що це вже серйозно, що він від нас не відцепиться. Він почав мене тут водить, пошли в дом опять, ти мене обдурила. І свекр мені тоді сказав, тікай. І я через городи з одною жінкою, я втекла до неї додому. Ми все бросили, прийшла я потім в 6 утра, зібрала, що змогла з речей, і ми виїхали. І ми звідси виїхали. Не було нас тут до кінця вересня, а сюди заселилися рашисти. Вони спочатку прийшли на другий день, на той же ж день, як я виїхала, їх уже 3 прийшло. Мужичок, який тут залишився у нас, дідок жив. Він каже, шукали, бігали, кричали, шукали де ти. І потім дали зелене сяйво, вивозить усе. Почали грузити з хати все майно, кому що треба. І потім, хто там з людей з місцевих звертався, що там руйнація якась, чи шифер попили, чи щось треба. По продуктам, по речам, вони відкрито казали в штабі. Ідіть на Шевченка, 19 і беріть, що вам треба. А потім, мабуть, через місяць, це вже так мені цей мужичок говорив, що заселилися військові. По його розповідям я зрозуміла, що це були, як ви їх правильно назвати, постачальники, чи як в них були продукти, в них речі були, які вони видавали. Бо потім я вже понаходила їхню документацію, де вони писали облік, пили все, що видавали. І жили вони тут до вересня місяця у нас, поки не зайшли наші війська. Якось так. Перед цим виїхав ще один хлопчик, який був в АТО. Вони заселились до нього в будинок і також знайшли фото, підтверджуючи речі. Бігали тут по кумам, допроси їм робили. От кого здали з атошників, тих вони... У нас тут їх не так багато було. Один виїхав
з сім'єю. Другий тут був, також трошки ще побув, мабуть, місяць, виїхав з сім'єю. І вже з нами в одній колоні виїжджав ще один хлопчик. Він не встиг виїхати, він хотів з сім'єю виїхати, не встиг. Вони знали клички всіх атошників, вони знали, в них були фото всіх АТО. Один, коли оце перший обшук був, і вони там з хлопцями спілкувалися, а двоє тут мене держали в дворі. І один такий адекватний, балакав нормально, без погроз, без нічого. І мені сказав, що не переживайте, якщо ви не виноваты, у вас ничего нету опасного, оружия, и у вас нету атошників, к вам більше не будуть ходити. А я ж питаю, хто вам це сказав, що тут атошники? А він, мы зашли, сработала геолокация, нам сказали бежать вот сюда, в этот соседний дом, через дом. А они сказали, что не туда вы пришли, вот туда надо идти, там атошник. Тут же ж в нас глушили зв'язок, у нас світла не було. І хто геолокації скидали, там чи фото в Ютуб виставляли рашистів, як вони магазини в нас тут скривали. І десь на цій стороні сработала геолокація, їм сообщили. Вони ж понаставляли свої техніки кругом мощно, що перша лінія була, розумієте, тут було скупчення їхнє серйозне. А другий мені сказав, що к нам сразу пришли и сказали, вот с той стороны, так показал, вот так с той стороны. Пришли и сказали, где живет атошник, что у вас все есть. У кого кованые ворота, значит, вы нечестно живете. Я кажу, а ви звідки самі? З Росії у вас немає кованих ворот. Ти кажу, знаєш, скільки ми на них заробляли? А він каже, ні, я з Донецька, я з Донецької області. Вот так же было, когда ваши пришли к нам в 2014 году. Они снимали эти ворота и забирали себе сюда. Тобто у них якесь бачення, я не знаю, як це. Російські солдати, вони хитрі, вони не розмовляють, вони тільки діють. І командували отакими ДНРовцями, ЛНРовцями. Вони показують нам документи свої, що вони з Донецької області, з Луганської. У мене чоловік займався реконструкцією Великої Вітчизняної війни. Участвував в реконструкції. Зробив оце ж мотоцикл, він фанат був, участвував кругом. Вони ж його знайшли, обмалювали, завели, ще їздили. Він 9 числа після обід пішов на точку передавати дані нашим Збройним силам. Там вже була засада. Хтось сказав, що туди ходив він, і його там на місці і взяли. Тобто він не вперше вже туди йшов? Ні, не вперше. Його бачили. Після того, як я сюди повернулася, одна сімейна пара до мене приїхала і каже, ми ж казали йому, не ходи, не ризикуй. Ми ж бачили, що він туди ходить. Тобто, одні ризикували, одні ховалися, щоб вижити, а треті здавали. А четверті спали і кормили їх. Якось так. Це саме страшне, тому що вони всі живуть. Вони люди, які вміють швидко переобуватися. І вони є, і ми їх знаємо всіх. Вони утром приїхали, сказали, що ми споймали корректировщика, он сбежал, придет домой, скажите, чтобы пришел к нам, русские не убивают.
русські судять. І в той же день забрали його батька на допит. І коли везли назад, один рашист сказав: «Твоего сына больше нет, отец. Его убил украинец, Журавлев, його задушив». Ну, тут двояко ми прийняли. Ілі же вони брешуть, ілі же дійсно жалівся і сказав правду, щоб не ждав. Ну, ми до останнього ждали, відпустять, ждали якусь вісточку, ждали, що прийдуть за викупом. Бувало ж такі случаї, скільки ми знаємо, що требували в рідних гроші за те, щоб відпустити. Ну, остання точка була, коли вже ці двоє прийшли, і ми поняли, що ми не знаємо, що нас далі жде тут. Тоді ми виїхали. І потім через 1,5 місяця перші полонені, коли вийшли з полону, вони зі мною зв'язалися і сказали правду, що вони його закатували, а їх всіх заставили казати, що задушив українець Журавльов, якого також вони закатували, потім через 20 днів він теж помер. Це було в Біляївці. Їх там було 13 чоловік на той час в камері. З усіма з ними я вже спілкувалась. Ну, вони нічого не знають. Вони не знають, де діло тіло. Вони тільки бачили і допомагали його виносити. Більше нічого вони не знають. Тобто де його поховали? Ніхто не знав. Єдине сказали, що вашого чоловіка забирала воєнна поліція Росії, а Журавльова, вони його так уже і змучили, що він був бідненький, і голий, і худий, і вже не зображав нічого. Вони його просто за руку витягли, голову викинули десь в ДНРівці. Рідні теж шукають діму цього. Журавльова? Так. Да. Хлопці зломлені. І з ким не спілкувалася, вони, звісно. Про ті жахіття, які вони розказували, що вони з ними там роблять чи робили. Тут у них був на 2-му етажу, вони собі облаштували кімнату. А воно ж все було зашито, все. Вони знесли туди меблі, посуду, крісла. У них там, в общем, телевізор стояв. Вони тут віддихали влітку. Спостережний пункт? Так, да, спостережний. Бо, он, бачу, драбину ж поставили туди, лазили, наблюдали. Це така якась висока точка, да, що видно на різні сторони? Мабуть. А що саме інтересне, вони собі зробили туалет. Зараз вам скажу, який. Якщо я знайду... Ні, ось ця труба, ось. Ось бачите, ось ця коричнева труба. Оце. Оце вони її поставили отак вверх туди, стояком. І це в них був прямий туалет, щоб не спускатися. Випускали тільки в сторону Херсона. Ми ж всі брехали, що ми їдемо на Херсон, на Береслав. Потім через Давидов Брод ми вже тікали на Кривий Ріг. Вийшло відео, виставили в тік-токі хлопці, які освободили село і знімали наш двір. І ми зрозуміли вже, що наші тут, що наші зайшли. І це ми, мабуть, побачили 26 чи якого там числа відео, і ми на 3-й день ми ризикнули сюди приїхати. Ми їхали степами. Ніхто, хлопці не пропускали тут, і, не знаю, ми залетіли з городу. Жахіття. Ми почали зразу бігати по дворі, ми нічого не поймемо, нічого, все страшне. Тут з'явився наш солдатик, він сам злякався, він думав, що це мародьори.
Визвали начальство, вони приїхали, провірили документи, все. І тут налетіла авіація, почали бомбити село. І, виход. Вони сказали, або ви тут залишаєтесь і не знаємо, як ми вас випустимо потім, або у вас є пару минут тікати. І то ми під обстрілами назад степом втекли. Ми втекли, а потім вже, мабуть, через днів 6 ми все-таки вирішили повернутися сюди. Ми приїхали, ще хлопці в нас жили наші. Ми приїхали сюди, вони дали нам спальники свої, бо не меблів, нічого в хаті нема, вони жили в підвалі. Дали спальники свої, матраси, ми з сином залишилися тут. Позакривали вікна подушками якимись старими, навіть не нашими, ті, що валялися по дворі, поназносювали звідусіль. Так потихеньку відстраюємося. А зиму прожили, 2 вікна взагалі не було, то ми їх матрасами забили, пленками. Криш не було нічого. Зразу перекрили хату і кухню. Друга частина згоріла вся, то ми хоч це спасли, накрили, потолки почали падати. Поставили плиту, буржуйку. То, що в нас парове опалення було, але вони його закип'ятили, розірвали. Без води гріли, видно. Вони порозривали все. То поставили на якийсь час буржуйку, протоплювали, жили в одній кімнатці. Техніку розкорочили, все порозбирали. Як казав цей дідок, що в нас був, що приходили і за тракторами, приходили ще щось забирати, але ці, що тут вже поселилися на постої у нас рашисти, вони не дали нікому нічого вже про них виносити. Вони сказали, поки ми тут, ніхто виносить нічого поки не буде. То, що вціліло, то ми раді. Перед тим, якраз як почалась війна, ми ж закупили десь паливо на обробіток землі, то ми приїхали, нема нічого, повитачували всі ємкостя. У мене ключі, Вадік. На город виїхав, як почав витягувати. Ми обійшли, посчитали, з цієї сторони в нас було 15 прильотів, 15 оце. Це він привіз із поля, обробляв нашу ділянку. Ми поїхали, обійшли, щоб почати хоча б щось десь засіяти, готовить під озиму. То як заїхав він туди трактором, як почав дзвонити, мама, заводь машину, їдь, будемо звозити, там страшне на полі, ось все куча. Всі свої ділянки позвозили. Бачите, які тачками по нас стріляли. І вони оце терчать в землі, витягує. Освободили нас від усіх. Освободили від рідних, дорогих людей, від роботи, від житла. Коли ми зайшли, вагонка зірвана була. Не вся, частями вони позривали вагонку, що вони там шукали, я не знаю, за тою вагонкою. Підлогу вони берцями так стерли, що доска, лака взагалі ніде не було. Вони ж у берцях, вони ж ходили. Затулили вікно подушкою і тим сидінням. І так ми були майже до Нового року. А потім в один прекрасний момент синуля вставив це вікно, вже трошки розвиднилося, вже захотілося наче жити. Реально розумію, що заново ремонт ніхто робити поки не буде. Його немає за що і нема впевненості, що його треба все ще робити. Придумали декор такий, щоб дирочок не було видно в стінах. Світильники побили, давайте обновимо, зробимо по-новому їх. Виходимо з того, що є. Поки що виходимо так. Ми раді тому, що ми тут. Ми раді, що повернулися додому. Яке б воно не було, воно наше.
знають, що я люблю таке, подарили цей світильник. І коли я виїхала, з невісткою ми ж созванювалися, вона каже: Альона, ти так дорожила тим світильником, давай ми його спасемо, заберемо. Я кажу, ну якщо зможете прорватися туди, заберіть. І вони пішли, його забрали собі. Каже, ми хоч щось оставимо. А вивіску Шевченка 19 теж вони робили її. Олег її зняв і ми її заховали одних. Ми приїхали, я сину кажу, ми тут заховали, кажу, давай, одриваємо і вішаємо назад її. І коли мені сообщили, що нема у брата хати, згоріла повністю з усім майном, і ми повернулися сюди, і я першим ділом йду в хату до них, в ті руїни, і стоїть оцей світильник, він весь обгорів, я до нього торкаюся, а листочки відпадають. Я його взяла під руки і принесла сюди додому. І кажу, сина, ми що зробимо? Він, ми зробимо. І на цей Новий рік відреставрував, переробив, перекрасив. Каже, все одно, каже, папа, каже, не дозволив, щоб він пропав у тебе. Так що він з нами. Ми тут живемо тільки знаючи те, що він з нами. Він нам завжди допомагав. Він просто не дає нам пасти духом тут. А потім уже як поставили вікно, і зайшли наші 2 кота. Вони вернулися, і теж ж привикли, що немає вікон. Я як крикнула, а ну просто на двір. І вони оце у вікно лбами, брейки на полу лежать. Я кажу, бач, кажу, привикли, що нема ніде нічого, вході. Ну, солдати кажуть, ми навіть, каже, нічого, вони не прочищали, ні дорожки ходили. Вони оце по всіх кучах, так наші хлопці ходили. Бо, каже, коли літають ці ж дрони і бачать, якщо в якомусь дворі і змінення, движення, значить там солдати живуть. І вони, каже, ціленаправленно тоді оце ж обстрілювали. Бо вони й одежу, все оце тут в ангарі вони жили, сушили все собі, там і їсти варили. Каже, ми майже там днем не мелькаємо, каже, по двору, бо вони ще з нами довгенько жив один. І допомагав нам, теж і хату накривав. І, до речі, він договорився оцей за шифер, знайшов людей, він каже, вам поможуть. Під виплату, каже, треба спасати хату. Хоча, каже, ми тут всі, каже, наша бригада, ми сказали, сюди люди не вернуться жити. Це нереально, каже, відновлювати все. Хіба що, каже, приїдуть хтось за якимсь сувеніром, забрати на пам'ять. А ми ж, ще як я тут була, є документи, таке, що цінніше, фотографії сімейні всі, я б зарвала в землю. І це ж ми приїхали, а нічого не можемо знайти, все в бур'янах страшних, все в шифері, побите, валяється в полісадниках. Я кажу, я пам'ятаю, де що я заривала. Давай, синок, кажу, одривати, хоч щось заберемо, хоч якісь документи, кажу, на хату чи на що. То він стояв, молоденький такий, Денис, як сьогодні пам'ятаю, з Криворога. Він каже, я сам криворожський. Денис стоїть, я кажу, скільки тобі років? Він наче сказав 23 чи 24 йому. Він стоїть, у нього такий шок. Він каже, ви ще тут щось пам'ятаєте, де що лежить? Я кажу, будемо споминати, кажу, хлопчик, будемо, кажу. Олег каже, там у сільській раді є ще крутий прапор, новий, хороший. А він, забираємо, Олег, і як наші зайдуть, ми прийдемо вдвох і повісимо прапора. І от Олег приніс складений, а цей забрав той, що на флагштокі висів, Паша. Він чувствував, що його не буде, то що він нас так підготовлював серйозно. Він нас тут посадив з дітьми і сказав, як вони в Любимовку вже зайшли. Ви готові жити під рашистами, зможете? Ми ні. Ми повинні бути готові, що перші, хто в селі пострадаємо, це ми. Нас не буде. І він каже, я вас до батечки просю, щоб хтось вижив, хоча б один. Я йому кажу, в нього чувство страшне було, що його не буде. Він в церкву не ходив, він наскільки любив оце ікони, отаке.
старовинні віші. Він скупляв їх, собирав, він все собирався в музею тут зробити. Вони все забрали, нема нічого. Ну ікони вони не забрали. Він весь двір обійшав іконами. У нього така віра тоді з'явилася, він каже, моліться Богу. Я, каже, ніколи не вірив у Бога, моліться всі Богу, каже, щоб хоча б хтось один у нас вижив. І він тоді мені сказав, вже дітей ми відправили, він мені каже, ось прапор, який я забрав в сільській раді. І ось я його тут мурую, він його замурував у стіні. І як зайдуть наші хлопці, і як мене вдруг не буде вже, ви повинні повісити цей прапор. Я кажу, я обіцяю тобі. І ми з сином приїхали, ми знайшли той прапор, але ми його не повісили. Ми пообіцяли, що поки ми не знайдемо його тіло, ми не повісимо. Прапор у сина. Ну, я надію, що я повісю. Я ж должна знайти його. Должна. У мене є така неофіційна інформація про те, що вони два тіла захоронили десь в посадці. Посадки, яка веде, як мені одна людина сказала, веде на сад горіхів. Горіхи у нас тільки в напрямку Нововоскресенівки. Приблизно десь посадка, мабуть, буде длиною з кілометрів 10-12 по дві сторони. Пройти ногами її реально, нереально просто, ви розумієте, щоб обійти, подивитися, що десь вони могли зробити два захоронення. По-перше. По-друге, там стояли блокпости і вони мінірували посадки. Нас предупредили, що не йдіть, не можна, тому що вони зовсім не проходив ніхто ті посадки. Сапьори це робити не будуть, тому що ціленаправлено вони йдуть, зараз тільки електромережі, інфраструктура друга інша. Тобто мені треба шукати, щоб мені допомогли пройти сапьори цю ділянку, щоб ми могли йти метр за метром і шукати. Все одно десь буде якийсь горбик, десь, можливо, щось ми можемо знайти. Але сапьорів ніхто не дає. Я знаю те, що він просто завжди з нами. Мабуть, оця сила, що він поруч завжди з нами. Ми не можемо це бросити. Ми зразу приїхали, син сказав, мам, ти готова все відстраювати, ми зможемо. У нас є варіанти. Ми можемо продати те, що залишилося, продати якусь землю, купити в городі. Будемо жити. Ні. Ми будемо тут. Я все одно сподіваюся, що я знайду його тіло. Тож це страшні муки. Навіть не знати, де він, де тіло, де що. Ви собі просто не уявляєте.